На Донбасі нацгвардійці затримали 6 бойовиків. 2 жінок та 4 чоловіків зупинили на одному із блокпостів біля Маріуполя. Затримані – це жителі Луганської та Донецької областей. За минулу добу на сході України 20 разів порушували режим припинення вогню. Наших військових обстрілювали із заборонених мінометів. Про це повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил.